У житловому будинку шукають вибухівку. Чи достатньо в області вакцини проти грипу? Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. На вулиці Валентинівській евакуювали два житлових будинки. Це район Салтівки. Як розповіла речниця Нацполіції області Олена Баранник, поліцейські отримали повідомлення про закладену вибухівку. На місці працює кореспондент ЮА Харків Олександра Новосел. Сашо, що зараз відбувається на Валентинівській? Ірина, 15 хвилин тому поліція у гучномовець сказала, вибухових речовин не знайдено, людей почали запускати до під'їздів, нині вони заходять у свої домівки. Ми перебуваємо біля будинку 22 по вулиці Валентинівській, за кілька метрів від будинку, ще півгодини тому сюди не пропускали. Повсюди була огорожувальна стрічка, поліція у гучномовець просила людей відійти і дочекатися кінця огляду. Від ранку, від 10 ранку тут працювали поліцейські, рятувальники, чергувала машина швидкою. За нашими підрахунками, біля будинку стояло близько сотні людей. Усі ці 3 години вони чекали, поки закінчиться огляд. Шукали у сусідньому 23-му будинку, там також огляд нині закінчений. Тим, кому було дуже важко підходити до будинку і повертатися у квартири, їх підвозили поліцейські. Ірина. Дякую, Олександру. Інформація про замінування до поліції надійшла о 10 ранку, розповіла речниця Нацполіції області Олена Баранник. Невідомий телефоном сказав, що у підвалах двох будинків на вулиці Валентинівській закладено вибухівку. На місці виїхали 2 слідчі оперативні групи, вибухотехніки та кінологи. Говорить поліція, соблюдайте спокійствие. Жителі дома Валентинівська, 22. В вашем доме происходит эвакуация. Идет проверка сотрудниками полиции на факт выявления запрещенных предметов. По окончанию проверки всем жителям дома сообщат, когда можно вернуться в квартиры. Спасибо. Ось так у гучномовець поліція повідомляє мешканців будинку про евакуацію. Ці кадри зафільмували наші кореспонденти близько 12-ї години дня. Мешканці на вулиці, поряд автополіції та швидкої. Вісім шкіл та один дитячий садок в області повністю закриті на карантин. Ще 5 шкіл, частково там закрито 14 класів. Про це із посиланням на обласний департамент освіти розповіла працівниця прес-служби обласної адміністрації Вікторія Торянник. Школи, де впроваджено карантин, розташовані в Дворічанському, Богородня. За її словами, нині на карантині 6 дитсадків та 46 шкіл. 30 з них. Перепрошуємо за технічні несправності. Школи, де впроваджено карантин, розташовані у Дворічанському, Вовчанському, Великобрилуцькому та Красноградському районах. Також у Куп'янську, Чугуєві та Зачепилівській об'єднаній територіальній громаді. Всього у цих школах захворіла 531 дитина. 10 тисяч доз вакцини продали за 2 місяці у Харківському аптечному складі. Нині там її немає. Про це нашим кореспондентам розповіла директорка Ірина Клочко. Вона каже, мова йде про французьку вакцину «Ваксігрип Тетра». Вона захищає від 4 штамів грипу. Її до аптечного пункту доставили на початку жовтня. Цю вакцину можна купити під замовлення. Сьогодні до аптечного складу мають привезти 100 доз, говорить Клочко. Звісно, вірус достатньо серйозний, і зараз ми бачимо це вже на практиці. Вірус досить серйозний, і зараз ми бачимо це вже на практиці. Ми можемо замовити її у будь-який день, і нам доставлять вакцини стільки, скільки нам потрібно. Хоча великої кількості ми вже не тримаємо в аптеках. Загальна потреба Харківської області – десь 70-80 тисяч доз вакцин. Але традиційно ми купуємо вакцини менше. По тій простій причині, що у нас немає такого попиту. Шістдесят резервістів взяли участь у навчаннях на полігоні поблизу селища Подворки минулої суботи. Там бійці запасу долали смугу перешкод, тренувалися з автоматами у руках і пройшли обкатку танком. Софія Цвіткова продовжить. На полігоні під Харковом танки та БТР. Це навчання військових запасу. За легендою, противник стріляє з засідки, пошкоджує один танк. В
«Робокопі» з гранатою Сергій Матющенко. Я гадав, що буде страшніше. Я в захваті, мені дуже сподобалось. Якось я не думав, що буде так емоційно. Ну добре, довго не чекав, коли він від'їде, щоб я міг прицільно до нього докинути гранату. Все якось на автоматі вийшло. Група розмінування показує, як знешкодити вибухівку. Серед них Олексій Коломієць. Він навчається на третьому курсі Інституту танкових військ. Говорить, до університету півроку служив в зоні АТО, воював поблизу Щастя, Краматорська та Зайцевого. Це дуже різні речі, дуже. Навчання – це, ну, як вам, це ти розумієш, що то навчання. А коли починається бойовий вихід, то все справжнє. То кулі свистять, треба повсти щось робити, то дуже страшно. А це саморобні вибухові пристрої, міни, гранати. Муляж тортилової шашки під'єднали до мобільного телефону, розповідає інструктор групи розмінування Олександр Косарєв. Коли на телефон поступає сигнал або завести його на часи, на певний час, відповідно, проходить сигнал, замикає контакт і відбувається вибух. Богдан Боруда навчається тримати в руках автомат. Раз. Я работаю. Вот так вот. Дай Боже, щоб це не пригодилося. Дай Боже, щоб мені це не знадобилося, але від своїх обов'язків я нікуди не подінуся. Хочеться навчитись чомусь новому. Так, це важко. П'яте на таких навчаннях військовий запас у Леонід Онищенко. Ми маємо тепер сучасну зброю, ми маємо бронежилети, каски. Того, що ми в 14-му не мали. Був один учбовий автомат на всіх, а тепер, бачите, ми тренуємось кожен особисто, як треба. Вільний від роботи час збираємось тут. Тут 160 резервістів другої черги. Збори проходять один день, говорить військовий комісар області Юрій Калгушкін. Відбувається виконання практичних стрільців з вогневої підготовки. Відпрацьовувалась взаємодія танкового взводу і роти охорони, роти бригади територіальної оборони по наступальних діях і в обороні. За словами Калгушкіна, навчання сьогодні відбувалося у 6 районах Харківщини. У зборах взяли участь майже 1000 резервістів. Софія Цвіткова, Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ну, а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17-й годині.